Зараз зібралася робочою групою у місті Чернівці. Люди приїхали із різних ОТА, це добровольці, які мають допомагати звичайним людям, які потребують допомоги, якщо їх відключають від газопостачання. Бачу, дивиться вже. Вітання усім. Громадська організація «ДОСТА Україна» у Чернівецькій області. У нас є зараз на даний час газові питання. Так? Ми їх вирішуємо. Ну і нам також не потрібно відволікатися від того, що наші землі продають. Також у нас проблеми є із електрикою, не тільки з газом. Про це не забувати. І те, що хочуть змінити Конституцію нашої України, ніякому разі це не потрібно допускати. Ніякому разі не забувати. Якщо є газові питання, ми їх вирішуємо, але не забуваємо і про інші. Це саме так повинно бути. Я зараз переключу, от є робоча група. Це та робоча група, ми зібралися з різних ОТГ, яка... Це є добровольці, які згідні захищати своє населення, хто в селах, хто в місті, від свавілля газовиків, які відключають від газопостачання. Це тобто є гаряча лінія тої ж людини, яка представляє певну ОТГ. Туди йде дзвінок, він з собою має пари хлопців. Проста людина дзвонить, виїзд. І ставимо газовиків на потрібне місце. От я переключаю, от скільки нас зібралося. І це вже є результат. Так, дивіться, я в прямому ефірі. Я зараз в прямому ефірі. Добрий день, люди, прокидайтеся. По всій країні, будь ласка, прокидайтеся. Нам без вас ніяк. Разом ми сила. Вставайте з своїх ліжок, диванів, крісел. Підтримуйте по всій країні, будь ласка. Так, у нас є тут Кострижівка. ОТГ. Кострижівське ОТГ в Чернівецькій області. Доброволець, який згоден допомагати звичайним людям, якщо приїжджають газовики відключати від газопостачання. Також з ним є хлопці, які готові підключитися. Ми так само вже повідомили наших людей, щоб зверталися до нас, бо люди повинні звернутися. І попередили газовиків. Тобто газовики вже теж попереджені. Вони вже навіть є таке, що нам листи щастя прийшли, вони не дають людям, але дали на сільраду, а сільрада дала кому? Пошті. А пошта сказала, що розносити не буде. І все, і люди вже налаштовані проти газу, тобто ніхто платити не буде, транспортировку це 100%. До вияснення обставин, так? Доки не врегулюється усе. 100%. Також Жора, у нас село Біла, там ще які регіони? Стрілецький кут, Ревно. Там людям роздані теж такі листівки. Я так в двох словах. Жора прийшов у нас АТО, поки газовики у нього прийшли. Скільки? Чотири. Ну, газовики, розкажи, як газовики прийшли до тебе, як ти їх? Що, прийшли, залізли через паркан, хотіли відключити від газу, вірніше відключили. Але потім підключили назад, тому що я сказав, що з подвір'я не вийдеш, бо там і залишишся. Мусили підключити, повтікали. Приїхали на своїй машині, одіти як бомжі. Без форми, без посвідчень. Тобто не газовики, а якісь, чесно сказати, бандити, 90-ті починаються. Будемо так діяти, як в 90-ті, будемо їх бити на місці і все. Так. І я хочу їм передати, якщо вони будуть дивитися, хлопці, не жартуйте з цим. Будете приїжджати в села, будете так діставати, що ви звідти єлі будете ноги волокти, я вам кажу. Це заставно теж. Це вам таке усне попередження. Тому що вже далі так терпіти ми не будемо. І що саме головне, що все такі самі, як і ми, що з нами в повсякденному житті пересікаються, розумієте, може чийсь кум, може чийсь там брат, але... Але що головне, що вони говорять, що ми знаємо багато чого, але ми без роботи лежимо. Тобто вони бояться сказати людям, бо він без роботи. Вони мають, що є статі в роботи є куча. Вчора в нас приїхали газовики. Я перепрошую, я ще поки що хочу ще додати. Шановні наші депутати, сільські, обласні, ви трошки піднімайте свої дупи і робіть щось для людей, а не ви сидите вдома і ви думаєте, що за вас хтось буде вашу роботу робити. Якщо ви не будете нічого робити, то ми будемо вас відсторонювати від ваших обов'язків. Ідіть туди, десь копайте шанці, будете таким чином заробляти гроші. Бо ви ні хрена не робите. Вас люди за що вибирали? Навіщо? Щоб ви сиділи вдома. Ну а за що, виходить, ти...
ти... свої шкурняки закривали. За що по землям і по всьому іншому. За що от Жора йшов захищати от Україну, щоб ці жирували отут на місцях депутати, виходить. 4 роки віддав своїх нервів, свого життя, а тут виходить, що немає. От такі добровольці встають і... І звертаюся до людей також. В основному навіть до свого села. Коли приносили повістки в армію в 15-му році, то прийшло 38 повісток, а пішов тільки я один. Всі решта повтікали. То зараз ставайте теж на захист свого народу, хоча б тут уже. Не там, а тут. За границею, от кажи, що я, за границями. Я звертаюсь повтікали. До учасників бойових дій, бо сам учасник бойових дій. Хлопці, вставайте, бо відміня 13-й закон буде біда. 13-ту статтю України. Статтю України буде біда. І що зробити з цими олігархами, з цими депутатами, з цими мажорами? Щоб дали людям якусь можливість щось зробити, щось, до чого здобитися. Бо це буде катастрофа. То воно і так іде вже до того, що не знати, що тут. Люди, обирайте, або ви раби на своїй землі, або ви повстанці і воїни. Вибір за вами. Або ми боремося за світле майбутнє наших дітей, нашого майбутнього покоління, або ми хворіємо і переносимо стреси і платимо непонятно кому і непонятно за що. Я, наприклад, не плачу ні за світло, від газу я взагалі відмовився, не плачу ні за тепломережу, не плачу ні за воду. І все, я не збираюся платити, тому що це все наше, це народне, 13 стаття Конституція дозволяє користуватися безкоштовно. Яку хочуть відмінити, скажи яку зараз? Яку хочуть відмінити. Зараз якщо вони відмінять, то рахуйте, це вже настає час ікс до реального повстання, до боротьби радикальними методами. Я вам заявляю це офіційно. Валера, це Валера теж розкажи за свою ситуацію, що тебе відключили. Всі нормальні методи до нас кончилися, у нас так само. Ми вже ну тебе скажи, якщо з тебе через суд хотіли стягнути гроші, що подали суд на суд. Ми виграли. Дякуємо суді за правомірне рішення. Це друге, бо так. Перше вони винесли рішення, що тобі треба все-таки сплатити. Так. А друге, коли ти подав, коли звернувся типу, до нас, до Багнету нації, у нас тут що є. Дякую, Марко. Ми звернулися, склали заяву і суддя, в принципі, визнав помилку іншого судді і відмінили попереднє рішення. І це так повинно бути. Так, також у нас Герца. Зараз Аня теж. Я хочу, щоб люди об'єднувались, щоб розуміли, що відбувається у нас. Ми дали нагоду зробити ініціативні такі групи, які будуть підключатися, допомагати людям, але ви теж повинні розуміти, що нас повинно ставати з кожним днем все більше і більше. Аня, давай. Це наша доста. Чернівці, добрий день всім. Ну, я вже сказала, просила, будь ласка, люди. Виходьте, тому що якщо нас буде меншість, ми нічого не доб'ємося. Якщо дійсно змінять Конституцію, нам всім хана. Іменно 13-ту, там де багато чого говорить. Ну, я думаю, що якщо вони почнуть 13-ту змінювати, то значить почнуть змінювати багато до чого. Ну, ми просто залишимося ніким на своїй землі практично. Якщо не думаєте про себе, в мене просто до вас така, як то кажуть, я просто навіть не знаю, як це виразити. Подумайте про своїх дітей. Просто про майбутнє своїх дітей. Я вже не говорю за себе. Зробіть щось. Перед тим, як піти на той світ, зробіть щось для цих дітей, для своїх. Щоб вони потім не кусали собі лікті, не казали, де я живу. Щоб потім не говорили, що ми хочемо просто загинути, тому що ми не хочемо жити в такій країні. Це зараз уже більшість у нас з'являється таке. Люди, опускайте руки, не опускайте руки. Якщо ми всі опустимо руки, нічого з того доброго не буде. Чекаємо всіх, чекаємо підтримку всіх вас. Будь ласка, виходьте, дзвоніть, зв'язуйтесь з нами. Ми всім допомагаємо, але так само треба, щоб ви нас підтримали. Ми від вас багато не просимо, лише підтримки. Чим нас більше, тим краще. Будь ласка, по всій країні. Дякую. Ще я би хотіла спробувати. Так. Хочу звернутися до всіх жителів нашої області. І не тільки нашої області. Цілої України треба звертатися. Цілої України. Люди добрі, я вас прошу. Звертайтеся до нас, ми вам скинемо документи, запити. Вони звернулися вже до нас. Закидаємо їх цими запитами, щоб вони нам відповідали, щоб вони нам показали, звідки вони беруть ці ціни, як вони їх обосновують. Тому що приходять у нас
У нас по Кострижівці, скажу вам так, що приходять такі, що вони хочуть уже, щоб їм платили аж за березень. Це за світло чи за газ? Це газ. Пожалуйста. За... Тільки щоб фамілії тут не показати. Вони хочуть березень і вже квітень, щоб ми їм платили наперед. Суми викладають, не знаючи, чи у людина буде користуватися тим газом, чи не буде користуватися. Тепер приходили ще такі повідомлень, купа. Люди по 6 тисяч мають платити. За що? Необоснована ціна це. Тепер приходять до вас міняти лічильники. Люди добрі, я до вас звертаюся. Не допускайте їх до своїх лічильників, тому що це є ваша приватна власність. Вони, якщо вони приїжджають, вони повинні мати наряд допуск. В якому наряді допуску повинна бути повністю ваша адреса і фамілія, ім'я по батькові. Також повинні... підпис, хто їх допустив до такої роботи. Вони повинні мати, які вони повинні робити роботи у вас. Цього немає. Вони лише мають тільки посвідчення, більше нічого. Тепер, перед цим, як вони мають приїхати до вас, обов'язково вони вас повинні попередити. Вони це не роблять. Вони приїжджають. Люди не знають, що робити, допускають до своїх приміщень, дозволяють поміняти їм на свій лічильник. Значить, це їх лічильник, це вже їхня власність. Їхнє майно. І вони... Розумійте одне, тоді ви не зможете нічого зробити. Тому що нас ваша територія, ваш дім, і вони, це їхня власність у вашому домі. Ви не зможете нічого навіть визвати поліцію, вам нічого ніхто не допоможе. Зрозумійте одне, боріться, усім ми не можемо допомогти, боріться, вмійте захистити себе, беріть Конституцію у руки, вчіть, не допускайте, і ще не допустити це одне, щоб змінювали нашу Конституцію, тому що як ми змінимо цю Конституцію, нам усім буде... Каплик, каплик, так, так. Прошу вас, люди, об'єднуйтесь, піднімайтеся, питайтеся, хто що знає, вчіть це все і вчіть себе захищати. Я хочу звернутися до старжинчан, своїх земляків. У нас є мер Матейчук Ігор Григорович, він хороший. Хороший мер, я його дуже сильно поважаю. І треба йому допомогти у тому, що він задумав. Я з ним мав розговор недавно такий наш по поводу цих газовиків, по поводу цих електриків. Він за людей. І не слухати тих, що пишуть за нього різні у фейсбуках разну чепуху. Треба зібратися нам, хлопці, допомогти. Допомогти об'єднатися і допомогти то, що ми з ним говоримо. Шановні чернівчани, шановні гості, шановні друзі, прошу всіх вийти з своїх хатів, своїх домінок і захищати свою Україну. Просимо всіх зібратися і відстояти наші права. Дякую. Я також приєднуюся. Україну, вставай. Бо якщо ми не встанемо, наших дітей не буде майбутнього. Це саме головне. Так, зараз. Що? Ну ми бачимо, це тільки в нас зібралися ті люди, це оперативна група, яка допомагає людям на місцях, за певними ОТГ. Просим доєднюватися усіх, а українцям брати приклад. Самі себе можемо тільки відстоювати. Що потрібно на даний час, щоб протистояти їм? В першу чергу, от жінка багато сказала розумних слів, не впускати. Боронь Боже, підписувати з ними, укладати якісь договори. Бо ви, коли підключите договори, ви будете залежні від них. І вони будуть, чи лічильники, чи що, зараз у нас є, ссилайтеся, зараз на даний час, а далі будемо бачити. Ссилайтеся на те, що у нас карантинні заходи, нікого не впускайте. Гоніть, робіть оперативні групи по своїх ОТГ. Якщо голови ОТГ не хочуть, також керівництво там, міста, села, старости не хочуть, люди самі. Конституція 143, вона ще у нас стаття 143, гласить, що територіальні громади управляють своїм майном безпосередньо.
Отак, беріть приклад. А буковинці, чернівчани, приєднуйтесь до нас, до оперативної групи на захист самих себе ж і допомогти тим пенсіонерам, тим людям малозабезпеченим, хто не зможе, хто без чоловіків є жінки. А кожного, кого є молоді в господарстві, хлопці, потрібно вставати, захищати своє майно. Приєднуйтесь до нас і будемо. Оце наша тут здебільшого активісти ДОСТа. Також оперативна група. Це з різних регіонів. На жаль, не всі могли приїхати, але скільки нас приїхало, бо тому що тут не тільки Чернівецькі, я кажу, з різних районів у нас тут приїхали. Все, далі буде, як ми зараз робимо, кожен також, хто в себе ОТГ захищає, розносить листівки по людях, в сільську раду, що за номером таким-то у нас анти, я табличку можу викинути, як називається анти, регіональна компанія Чернівці-Газ, це по-нашому. Протидія злочинним діям, тому що ми знаємо, природні ресурси наші, газові мережі наші, транспортування, яке транспортування, якщо надалі користуватися їм можливість, вони повинні дякувати за то, дякувати за те, що не оренда. І то, якщо оренду віддаєш майно, то обслуговує той, хто ним користується. Вони хочуть здерти за газ, вивезти гроші. Ми знаємо, що кошти виводяться в офшорні зони, як за світло, так і за самий спожитий газ. Я вже написав заяву у поліцію за шахрайство і за вимагання і шахрайство в мою сторону від сторони «Чернівцігаз». Конкретна особа там надіслала мені. Поліція не внесла в ЄРДР. Я ходив в суд, написав заяву в суд. Через суд добився того, щоб внесли в ЄРДР. Далі по процедурі будемо бачити, як охоронці будуть дивитися. Тобто, в чому суть? Шахрайство. Тому що і вимагання. Чому? Вони надіслали мені до судову пропозицію сплатити кошти. Якщо не сплачу, вони подадуть на мене в суд. Але в мене немає ніяких договорних відносин із ними. Також там було вказано певні рахунки, на які я мав би сплатити гроші. Але не по закону, бо є постанова Кабінету міністрів, також закон України про теплопостачання. Там чітко визначено, на які рахунки сплачувати. Тобто Ощадбанк України, державний банк. А вони влупили мені клірвений дім. Можете собі уявити, вже порушення є. Шахрайство, вимагання. Договорних відносин немає. Не заключайте зараз ніякі договори зовсім, бо тому що ви будете заложники в своїй ситуації. Хтось ще там хотів додати щось? Люди, той, хто бездіє і не бореться за майбутнє, той є автоматично співучасником того злочину, яке творять з нами. І ворогом України. Хто бездіє, це дуже великий гріх. Якщо ти не борешся за майбутнє, то ти, відповідно, співучасник того зла і береш на себе дуже тяжку карму на себе і гріх великий. Так що подумайте добре, або ви вибираєте, або ви цілий день зранку до вечора на роботу, з роботи, телевізор дивиться і за той мізер виживаєте і вічно в думках, щоб достати то поїсти, то заплатити, то виживало. Або ви повстаєте і стаєте борцями, воїнами за майбутнє і вільними людьми. Все. Ну, я завершую вже ефір, ми вже сказали, більше не достатньо. Зараз у нас буде розмова в наших план дій надалі, як правильно це робити, організовано, бо ми вже одне ціле. Усе. Ще одно я би хотіла сказати, Назар. Дуже велика просьба. Хто має юридичну освіту на волонтерських засадах, допомагайте нам разом нас, боротися. У нас є багнет нації, тільки вони сьогодні не прийшли. Є, але все рівно. Хто навіть по селах, хто має, чим більше приєднається, чим більше будемо ми це більш обізнано все робити, тим нам буде легше. Зрозумійте одне, хто ж чим може на волонтерських засадах, тому що у нас ми все робимо за свій кошт. Так і є. Тому ми раніше по-другому хотіли робити, хотіли створити іменно гарячу лінію, щоб дійсно була там людина сутками сиділа, визови приймали, зараз зробили поки що простіше, що на місцях гаряча лінія закріплена за певними ОТГ тих хлопців-добровольців. Також вони є тою самою оперативною групою. Поки що так, далі будемо вдосконалювати. Ми почали. Беріть приклад. Усім щасливого, хорошого життя.